Посвячення військового храму в Лівані. Папа, через молитву ставати свідками миру. Нехай же нове місце богопочинання стане постійним закликом зустрічатися з Господом у молитовній близькості, аби свідчити Його в щоденному житті, стаючи свідками миру і братерства. Такі побажання папи Франциска знаходимо в телеграмі, яку від його імені кардинал П'єтро Паролін, державний секретар Святого Престолу, надіслав на ім'я єпископа Санто Марчано, італійського військового ординарія, з нагоди посвячення храму Святого Йоанна 23 та Пресвятої Марії Краси Кармелю і душпастерського комплексу на військовій базі митрополитчої місії ООН на півдні від Лівану, неподалік від кордону з Ізраїлем. Лише один місяць проминув відтоді, як було закладено наріжний камінь під спорудження цього храму, який був зведений за підтримки християн усіх конфесій, а також мусульман, як і шиїтів, так і сунітів. Саме 65 років тому папський легат Джузеппе Ронкалі, майбутній святий Йоанн 23, відвідав Ліван, аби коронувати статую Пресвятої Марії Цариці Лівану. Екстремальна хресна дорога у Львові відбудеться 5 квітня 2019 року. Особливістю такої хресної дороги є її проведення. Учасників впродовж усього шляху зберігають мовчання, роздумуючи про Слово Боже. Відбувається вона у нічний час, та зазвичай шлях пролягає через лісову місцевість, села, поля тощо. Великим пріоритетом цієї хресної дороги є зустріч з самим собою, адже в буденності ми рідко стаємо перед самим собою такими, як ми є насправді. Така зустріч часто стає переміною у житті людини. Екстремальну хресну дорогу засновано в Польщі у 2009 році в рамках молодіжної групи. За 10 років ідея стала нагодою для глибокої молитви для понад 100 тисяч учасників і відбувається у 25 країнах світу, в тому числі і в Україні. Основним гаслом екстремальної хресної дороги є «Не варто жити нормально, треба жити екстремально». Це гасло є певним викликом для нас, а особливо для молодих людей, для того, щоб вийти з своєї зони комфорту, залишити теплу кімнату і разом з іншими пережити цю нічну хресну ходу. Цьогорічною темою, яка проводжую учасників ходи, буде церква 21 століття. Ця тема дуже важлива у нас час, коли церква шукає нових напрямків для діяльності у світі. Співчуття папи Франциска постраждалим від повеней у Африці. Наприкінці загальної аудієнції, що у середу 20 березня 2019 року відбулася на площі Святого Петра у Ватикані, папа Франциск скерував свою думку до країн Південно-Східної Африки, в якій через повені, спричинені циклоном Ідай, загинуло сотні людей. Запевняю, ці дорогі народи у своєму співпереживанні та близькості ввіряють численні жертви та їхні родини Божому милосердю, молячись за відраду та підтримку для тих, кого уразило це стихійне лихо, сказав Святіший Отець. Щастя згідно з вченням папи Франциска. Міжнародний день щастя, який щороку відзначається 20 березня, був проголошений резолюцією ООН 28 червня 2012 року. У посланні з нагоди Всесвітнього дня молоді 2015 року папа Франциск зазначив, що шукання щастя притаманне всім людям, всіх часів, у кожному віці, тому що сам Бог помістив у серце кожної людини нестримне прагнення до щастя і повноти. Щоб вступити на шлях до щастя, потрібно прямувати проти течії, тобто позбутися егоїзму і почати думати про інших. Як зазначали пустельники, сум з'являється тоді, коли ми думаємо про себе. В апостольському напоумленні Євангелія Гаудіум, радість Євангелії, Святіший Отець пише: якщо мені вдасться допомогти принаймні одній людині жити краще, цього буде достатньо, щоб виправдати дар життя. Шлях радості, за словами папи Франциска, передбачає також почуття гумору. Звертаючись у 2018 році до студентів церковних колегій, Святіший Отець закликав їх не сприймати себе занадто серйозно і, дивлячись у дзеркало, вміти посміятися з себе, щоб уникати самозакоханості. Радість – це також здатність бачити дари, які ми щодня отримуємо. Це також захоплення красою життя і всім тим, що наповнює наші дні. Папа Франциск вказує, наприклад, святого Франциска з Асізі, який вмів дякувати за кусок зачерствілого хліба. Іспанія. Кількість семінаристів, що приймають свячення, зросла на чверть. Семінарія – місія всіх. Під таким гаслом в Іспанії відзначається традиційний день семінарії, започаткований ще 1935 року. Його святкують в урочистість святого Йосифа Обручника Пречистої Діви Марії. Метою дня семінарії є сприяння покликання до священства шляхом поширення обізнаності, спрямованої на все суспільство, зокрема на християнські громади. Напередодні дня семінарії єпископська комісія семінарій та університетів оприлюднила статистичні дані про семінаристів
старостів вищих та малих семінарій стосовно 2018-2019 навчальних років. Ці дані є дуже обнадійливими. Кількість семінаристів, які приймають рукоположення, зросла на 24%. Найбільше нових священників висвячено у мадридській дієцезії, за якою слідують Валенція та Толедо. Хоч загальна кількість семінаристів зменшилась, але одночасно зменшилась кількість тих, хто залишають семінарію, не довчившись до кінця. В цьому навчальному році в вищих духовних семінаріях навчаються 1203 кандидати на священство, а в малих семінаріях – 918 семінаристів.